Олександра Гребеннікова вже 4 роки успішно навчається на юриста і впевнена, що саме ця професія завжди буде актуальною і потрібною. Я вибрала цю професію, бо я вважаю, що це саме найкраща професія. Так як у нас університет видає європейського зразка дипломи, то зараз роботу взагалі з такими дипломами дуже легко знайти. Те, що цьогоріч охочих опанувати правові та економічні спеціальності не поменшало, підтверджують і у приймальних комісіях вишів. Прийом документів ще не завершився, але по сьогоднішнім даним вже конкурс 2 чоловіка на місце. Тому престижність юридичної професії, професії управлінця абсолютно не зменшилась. І в силу реформування всієї системи політичної, економічної, вона буде тільки зростати в майбутньому. Однак, чи готова Хмельниччина забезпечити роботою всіх цих працівників? Та чи потрібно їх стільки? За роз'ясненням звернулися до обласного центру зайнятості. Там компетентно заявили, наш ринок праці сьогодні потребує зовсім інших спеціалістів. Якщо ми візьмемо самий поширений такий і самий, скажімо, престижний юристи, то до служби зайнятості протягом року подано менше 30 вакансій юристів, а таких осіб більше 500 чоловік перебувало на обліку. Перш за все, затребувані професії робітників з інструментом. Це металообробка, це будівельні професії і також, як специфічні для Хмельницького регіону, це професії сфери побуту. Причина дефіциту робітників – гонитва за престижем, який люди зазвичай пов'язують саме з вищою освітою. Однак далеко не всім під силу її опанувати. Як результат – некваліфіковані спеціалісти, які поповнюють ряди безробітних. Ми не можемо навчати наперед безробітних юристів і економістів. Зв'язок освіти і ринку праці – це основа в плануванні системи вищої освіти. Уже не перший рік держава тримає курс на популяризацію технічних спеціальностей. Та чи то рекламують їх мляво, чи стереотип важко зламати, але ВІЗ поки що з місця не зрушив. Хоча у професійно-технічних навчальних закладах обласного центру кажуть, до школярів та їхніх батьків потроху приходить усвідомлення того, що найближче майбутнє – за робітничими професіями. І саме технічні спеціальності мають сьогодні попит серед роботодавців. Під час навчання в нашому навчальному закладі наші учні мають можливість проходити виробничу практику на підприємствах міста. І по закінченню навчального закладу роботодавці вже знають, як працюють наші випускники, беруть їх до себе на свої підприємства із задоволенням. Аналізувати та моніторити потреби підприємців на майбутні кілька років має Центр зайнятості разом з Департаментом освіти та науки. Однак там, кажуть, немає потрібного механізму для такої роботи. І він може з'явитися лише після реорганізації центру зайнятості. У перспективі створення на базі Державної служби зайнятості Національного агентства зайнятості. І якраз там вже є така функція, як вивчення і прогнозування ринку праці. Поки що я не знаю, яким чином це буде здійснюватись, тому що надзвичайно важке питання, складне. Цим ніхто до цих пір не займався. А доки реформування не відбулося, передбачати кризові моменти на ринку праці повинні самі випускники та їхні батьки.